Українське прислів'я говорить: «Моя хата небом крита, землею підбита, вітром загороджена». Одному із символів України – святині давнього роду українського – присвячений новий проєкт художнього музею «Українська хата гостями багата». Відкрився він у день Святого Миколая. Іди влаштувати в музеї макет сільської хати з минулого Ніна Бібик винашувала руками. Якось я у фондах музейних була і познайомилась з однією роботою, яка була присвячена, її, на жаль, зараз тут нема. Була присвячена інтер'єру звичайної української хати. Довго дивилась я на цю роботу. І сама собі вже, ну це було давно, років 5 тому, а може й більше, і сама собі вклала в голову такий задум, щоб зробити, показати саме інтер'єр хати і поєднати якось із художніми творами. Символічне значення має кожен предмет хатнього побуту. Продумували люди і саме зонування оселі. Піч – це символ родинного вогнища. Її розписували колоритними орнаментами. А напроти неї знаходився червоний кут, де висіли ікони, що прикрашалися вишитими рушниками. Хату люди часто називали берегиною своїх душ. У ній знаходилися дідух, лялька, мотанка, рушники, букет пахучих цілющих трав, скриня з одягом і, звичайно, спиртний напій домашнього виробництва. У різні часи художники зверталися до образу української хати, життю та побуту селянства. Ось така жанрова сцена. Це повернення з ярмарку. Досить цікава. Я думаю, буде відвідувачам про що послухати, тому що тут є ось такий образ жінки, і вони повертаються з базару. Зараз всі такі веселі, на підпитку, ідуть по грязюці, там молодичка навіть забула про свою дитинку. Тобто все це наша Україна, ось те життя, яке було. З фондів музею представлені картини, які датуються 19, 20 та 21 століттями. Україну любили всі. Із Росії приїжджали навмисне писати українські пейзажі, українські образи. У нас на нашій виставці є от відома робота і улюблена робота наших відвідувачів, але які довгі період. Ми її не показували. Миколи Рачкова, українка. Музейний проєкт «Українська хата гостями багата» існуватиме і протягом наступного року. На кожне свято лише будуть змінюватися експозиції. Відвідавши хату, більше дізнаєтесь про предмети, що в ній знаходяться, а також про традиції та звичаї селян.